звіт особистий голови обласної адміністрації за виконання програми соціально-економічного розвитку. Як вважаєте, повинен голова обласної ради обласної адміністрації звітувати чи не повинен? Ми, як пам'ять не зраджує, на останній сесії він це і зробив. І як я зробив? Що ви зробили? Розповів вам досить детально, чітко і детально про ті здобутки, які отримував Тернопільський край за 2011 рік. Дозвольте завершити. Він це вже зробив. Можна я завершу в нашу думку? Я розумію, що вас не влаштовує, що він говорив в першу чергу про здобутки. Бо вам хочеться, в силу того, що ви представляєте дійсніші політичні сили, чути, що голова Тернопільської обласної ради вийде, буде посипати голову попелом, розказати, як його не вийшло. Знаєте, вам не повезло в даному випадку трошки з головою, тому що він, бачите, оптимістично настроєний. Нам всім не повезло з головою. Павло, дивіться, я буквально хвилинку. Ви ж не знаєте, який за результат голосування по звіту тої чи іншої політичної сили. Можливо, чиєсь рішення є прогнозоване, а можливо, чиєсь рішення буде залежне від того, який буде звіт і що буде говорити, зрозуміло, голова. Тому я вам сьогодні кажу, якщо ви підпишете не тільки фракцію партії регіонів, а всією, скажімо так, провладною коаліцією, під тим, що голова обласної адміністрації готовий особисто звітувати, я 11 підписів ставлю, що фракція УМП підпишеться під тим, щоб звітував голова обласної ради. А тобто ми починаємо працювати в режимі. Якщо хтось дотримується закону, то ми будемо дотримуватися. Давайте без подвійних стандартів. Давайте один. Давайте тепер по голові позначимо. Павло Дмитрович згадав. Бачите, сьогодні цитати посилання. Значить, справді, я готовий був послухати і хочу далі послухати звіт голови обласної адміністрації. І так само хочу почути звіт голови обласної ради. Але підписом під звітом голови обласної ради я не поставлю рівно до тих пір, допоки не презентує фракція партії регіонів за виконану діяльність протягом останніх хоча б року. Павло Дмитрович, я не чув, що жодного депутата від фракції партії регіонів або засоб масової інформації хтось підтвердить, щоб хоча б один депутат прозвітував про свою діяльність. Публічно. Публічно. Ви всіх нас тут строїте, жарите, а в цей час ви серед влада. І ні голова адміністрації, ні жоден депутат не звітує. Це перший момент. Це перший момент. Другий момент. Чому ви не говорите, як ви керуєте обласною радою? Ви що? Ми не керуємо, на жаль. Не розказуйте маячок, тому що півобласті було свідками, як ви депутата Демчук Світлану під руки водили, витягували по Почаївській лаві. Другий раз чергова брехня. Всі свідки, засоби масової інформації, тут вже були присутні, фіксуйте, що людина, котра була співавтора звернення по Почаївській лаві разом зі мною і Гачкевичем, була виведена з залу представником партії регіонів. Маячня просто-напросто. Це відповідає дійсності. Я стою при вході, що вас цікавить, при вході до обласної ради. І в результаті вона сиділа, плакала. Ви її довели. Оце підходи партії регіонів до депутатів Тернопільської обласної ради. І в тому числі з інших фракцій. Я не кажу вже про фракцію партії регіонів. Пане Степане, ваше питання. Степане Степанович, давно мали наручники, за ноги, за руки видивили Демчук, били по цьому пану. Пане Степане, тепер ваша реплика. Не буду забирати час. Ні, ну. Він дає слово. Так, він мені дає більше сказати. Все прошу. Ну, якщо просто, бо ми зараз ми аналізуємо зараз, власне, ті звинувачення, які проти нас висунула провладна партія. Стоп, не проти вас. Говорилося про оцінку діяльності Тернопільської обласної ради. Ну, ми теж в цьому до певної міри винні. Я ж ніколи не знімаю свій. Ну, то, що ви винні, ми розуміємо, але при чому тут ми цього не можемо зрозуміти. Бо ви винні у цьому, це зрозуміло. Ви є чоловік. Але ми маємо говорити якби по правді, так? Тобто, оце мусовлення цього питання про звіт голови обласної ради, і журналісти це знають, і звіт був надрукований якби для депутатів. Але в першу чергу хочу сказати, що обласну раду обирали, скажімо, не депутати, а обирали виборці. І ми всі зобов'язані публічно звітувати перед виборцями. Проголосуйте. І я особисто з головою обласної ради, ми об'їхали, ну, можливо, ще не всі райони, але об'їхав достатню кількість районів, де звітував і я, і голова обласної ради перед громадою.
де він отримував, скажімо, оці, що ви говорите, посилання, а не від партії регіонів мав би отримати. А що є саме важливе, коли ми розуміємо, що зараз є вертикаль влади, і ми розуміємо, що є голова адміністрації, який боїться прийти, скажімо, на сесію, він боїться, щоб йому задали питання. І це є відверта правда. Ми нічого іншого не хочемо. Ми хочемо запитати, де цей рай неземний, скажімо, і за чиї кошти він робиться. Чи це було як 80-ті роки, як тільки він прийшов, я казав, що до нас повертається 80-ті роки. Комуна прийшла до влади, зараз вона буде робити з людей грабів. Що їй робиться? Це загинання, скажімо, після того, коли людина не хоче спілкуватися з обранцями, яких обрали люди. Хороші вони чи погані, люди знов дадуть нам оцінку на слідуючих виборах, які будуть. І коли б вони не відбулися, люди дадуть оцінку, і ми змушені. Я розумію, що ви публічно боїтеся йти до людей, бо люди вам будуть плювати в очі, тому що ця влада, яка знищує їх, і вам немає що їй сказати. І ваші ж люди, які працюють, наприклад, в моїй комісії, які не відвідують комісію взагалі, тому що працює головою адміністрації, і це вже велика робота, йому немає на це часу, а треба виходити на той час з депутатів. Не вистачає тобі можливості працювати в депутатському корпусі? Склав мандат і пише, це відверто і правдиво. Але ж ні, вони роблять по-іншому. Мені Степан дав ще час. Тому що воно це болюче питання, і про це повинна знати громадськість. Тому що це виглядає так, от як людина прийшла на сесію, він щось там наговорив, скажімо, я знову ж неземний рай в Тернопільській області, який буде не зрозуміло за що, і втік просто. Втік, тому що я йому по дорозі задаю, дайте задати питання, він каже, нема часу, працювати треба. Переробляєте чоловік? Так, так, я просто їжджу за ним по району, я його не встигаю ловити просто, розумієш? Хотів би знати, коли це може відбутися. За чиї кошти їздити по району? За свої кошти я їжджу по району. Вашими відрядженням не посилають за кошти? Ні, мене, я їжджу за свої кошти по району, можливо ви їздите за Київ. Київ научить Шустер, цей, відрядження отримували? Так. Нормально? Говорить про справедливість розподілу коштів Тернопільської обласної ради. Я їздив відрядження голова від обласної ради. Значить, наші депутати їздять за свій рахунок в Київ. І я їжу за свій рахунок. Пан Володимир їде за рахунок коштів Тернопільської обласної ради. Починає, якщо я їду відрядження від обласної ради, я їду за кошти обласної ради. Хто голосніше крикне, той прийде. Ні, ти вислухай до кінця. Ти віддай відповідь на те, що ми тебе питаємо. Про що давати відповідь? Пане Павло, будь ласка. Ваша репліка, ви можете не давати відповіді. Є, давайте. Є одна постава розмови. А я не знаю, чого вони так образилися, коли ми говоримо про так звану колективну відповідальність, де в принципі немає персонального відповідальність. Да, бо воно породжує, дуже дякую, що ви зрозуміли ту річ, це такий сирійський принцип колективного безвідповідальності. Це правда, Тернопільська обласна рада неефективно працює. Тому я ще раз звертаюся, я просив дати їх оцінку, я попрошу журналістів. Зробити цю річ. Спитайтеся виборців, спитайтеся своїх читачів, глядачів і слухачів. А спитайтеся користувачів інтернет-сайтів. Чи вважають вони ефективною роботу Тернопільської обласної ради? Чи достатньо вона нормально сьогодні є тим представницьким органом, який захищає інтереси громад Тернопільщини? Враховуючи, що одна політична сила вже відмовилася, а інші політичні сили мають там багато зауважень. Давайте вияснимо, і не будемо тут сидіти і розповідати, хто винен. Вияснимо для себе, чи ефективна робота. І другий дуже важливий момент. Не почалися ще. Ще є час до того, щоб зробити перевибори. Це не просто рішення. Це вимагає якихось додаткових ресурсів. Це вимагає зміни плану багатьох людей. Це знову ж таки лишнє потрясіння для громад області. Давайте вже змінювати існуючий стиль керівництва. Очевидно, що при двох практично безправних, безвольних заступниках голови Тернопільської обласної ради у нас і є такий результат. Коли б сьогодні там сиділи трошки інакші люди, які б могли більш зубатіше відстоювати інтереси громад, можливо б ситуація була б зовсім інакша. То давайте ми просимо і звертаємося. Ініціюйте, говоріть з вашим головою обласної ради, який є і нашим головою, подобається мені чи не подобається. І давайте ініціюємо відкликання того самісінького Тарашевського. Тарашевський є у вас в коаліції, якщо ви не помиляєтеся. Представником єдиного центру. Не є в нас в коаліції. Щоб він є представником єдиного центру. І ми розуміємо, що коли політичні проститутки приходять, скажімо, і бігають туди-сюди, скажімо, Тарашевського не треба називати, я вас прошу. Причому Тарашевський? Ми говоримо про те, що є єдиний центр, який є у вас в коаліції. А які вас зауваження? Давайте думати, що змінити. А які вас зауваження до Бобеса? Нас немає. Всі питання, які стосуються... Є необхідність обговорити діяльність двох заступників, немає проблем, зараз їх обговорюємо. Якщо це цікаво журналістам, я зараз починаю по кожному персонально говорити.
Цікаво, бачу, він не махає. Давайте розглянемо всі питання, які стосуються. Влад Петрович, додатковий регламент вам, будь ласка. Давайте почнемо про Перешевську. Перше запитання. Яку сьогодні політичну силу фактично представляє Перешевський? Коли він сьогодні голосує за СНДК, як голосує фракція «Єдиний центр». Це перший момент. І це очевидно видно по результатах, в тому числі і по особистих якихось там результатах і ознак. Це перший момент. Друге. Що, я вже не буду говорити за голову, ну, Бабецький хоч зініціював, це правда, в Умані, це була його ініціатива, я пам'ятаю, як ми посилали туди матеріали, як ми демонстрували ці всі речі, хоча б він дещо ініціює. Скажіть, що з ініціатив Тарашевського сьогодні реалізовано? Що з тих обіцянок, що він давав як людина, яка очолювала, скажімо так, один з тих, що очолював список, сьогодні реалізовано? Це є другий момент. А третій момент, скажіть мені, будь ласка, чим закінчилася ця знаменита історія з автомобілем, який пропав в Тарашевську? До сих пір відповіді ми не можемо отримати. Скажіть мені нормально, це нормально, коли перший заступник голови Тернопільської обласної ради використовує свій службовий автомобіль в не зовсім дозволеній, як на мене, політичній агітації, розвозячи не зовсім зрозуміло випущені агітаційні листівки проти якоїсь політичної сили, і це теж був зафіксований факт, його було долучено. Розумієте, таких зауважень є досить багато. А є проста очевидна річ. Ну, Олексій Петрович Кайда, вступаючи на посаду, сказав три обіцянки. Якщо ви пам'ятаєте, можете їх перевірити, слава Богу, інтернет і архіви про це сьогодні говорять. Він говорив про аеропорт, стаю у трапу самоліти, літають в нас літаки, все зрозуміло. Він говорив про оптовий ринок сільськогосподарської продукції, теж це зрозуміло. Він говорив про туризм, якщо я не помиляюся, чи там сміттєзвалище, якщо я не пам'ятаюся. Два роки. Слава Богу, прикредитували одне з підприємств Львівської області, яке 2 мільйони отримало, нормально себе почуває. За 2 мільйони, порахуйте, скільки відсотків поклавши на депозитний рахунок, можна було отримати. Нормально кредитували. От вам результат є. Що говорити про заступника? Хоч один з них, коли-небудь, вибачте, хоч півзвуку зробив про те, що щось не так робить. Скажіть мені, будь ласка, наступний момент. Що перше, ми не можемо, на жаль, зняти Кайду. Це правда, тому що їх є там достатньо багато. Ну от поборотися за Тарашевського і тим самим заставити працювати або того самого Тарашевського в обласну раду, ми можемо. Скажіть, будь ласка, яке з комунальних підприємств за 2 роки ми прослухали? Про чию діяльність якого з комунальних підприємств? Скажіть, будь ласка, наскільки зросло відсотків ініціативи Тернопільської обласної ради, зросли доходи Тернопільської обласної ради? Як збільшувати витрати, навчилися всі. В тому числі на утримання апарату Тернопільської. А як збільшити доходи? І таких запитань достатньо багато. Володя, то краще не задавати їх, це правда. Добре, з вашого дозволу, шановні панове депутати, шановні панове депутати, нормальний пацан, з вашого дозволу, у нас є журналісти, давайте їх поважати, і їх надамо право задати питання, які вони хотіли. Прошу дуже. Що ви так назвали Ботковна? Все ж таки вийшли на вибори з виборчою програмою. Передвиборча програма, якщо грубо сказати, це як Біблія основа. Не роби нижче, удари нижче поїзд, не влітайся в нас. А свої депутатські ці свої передвиборчі програми. Бо це буде зараз плавання. Всі попливуть. Бо ви зараз, як сказати, ви сказали хороші речі, ви зробили. Тобто там які десь стадіон, десь ще. Тобто це дуже добре, там чи садочок є. Але були обіцянки загальні програми. От щоб у них було зроблено. Я, наприклад, відкрив сьогодні, обґрунтувався, що запрошення по партії «Свобода». От, ну найбільше, то я голова обласної ради. І перечитав там, наприклад, там невеличкі просто в принципі ця програма. От, наприклад, встановлення чесної влади. Тобто, якщо сказати так, вона не встановлена, що? Тоді виглядає, що вона не встановлена, чесна влада. У вас в програмі було встановлення чесної влади. Чи можете сказати, що ви добились цього от людям? Чи, наприклад, от скасувати ухвалені з порушенням законодавства та регламенту корупційні рішення? Скільки корупціонерів було притягнуто до відповідальності? Дуже багато таких корупціонерів. Дуже багато рішень, які були прийняті тою сесією, ще цією радою, ми дійсно вони були скасовані і приймалися... Ну, але корупційні, тобто, ну, корупційні вимагає відповідно... Ну, ми, безумовно, дуже багато, воно пішло, скажімо, тому що не ми ж приймаємо, наскільки це корупційно, тобто воно пішло в прокуратуру і міліцію, відповідно, є кримінальні справи, і вони можуть про це відповідати. От ви згадували про Ковтіна, але от скільки вимагали
звільнень чиновників, які недбало виконують свої обов'язки. Власне, ми також були проблеми. Ну, ми, ви знаєте, що ми і вимагали звільнення. В першу чергу, це було, йшла мова про недовіру Хоптяну, яке він подав в суд, скажімо, і виграв. Це ж абсурдні ситуації. Ми мали би наполовину рішення обласної ради, бо дуже багато людей задають, скажімо, якісь питань під час сесії, і ні одно з них не є повернуто. Тому що, якщо би повернути це колесо, воно би пішло назад. В першу чергу, треба звільнити Хоптяна, і щоб влада мінялася, тому що він призначає всіх голів адміністрації і все інше, тобто все це коло. Він не призначає голів адміністрації. Ні, ну він рекомендує, я розумію, я розумію. А скільки проведено місцевих плебісцитів, референдумів із життєво важливих і спірних питань? Зі всіх питань. Дуже багато, тому що є речі... А що це цифра? Цифра? Що, ну, тому що ми розуміємо, скажімо, не в референдумі, скажімо, як такому, але це збори громади по якомусь конкретному питанню. Якщо я особисто там десь порядка 10 тимчасових комісій, які я очолюю, це ну, такі вже дуже великі проблеми по людях, це по багатьох районах. У вас був пункт такий розвиток господарства краю. От в чому, принаймні, за 3 роки, це ж такий термін, от можна було побачити, що посприяло обласна рада. Чому посприяла? Ну, тому що ми маємо якісь свої стратегічні напрямки, які, на які би мали розвиватися. І ми про них завжди говоримо. Тобто це сільське господарство, це туризм, це розвиток промисловості, інфраструктури і інше. Тобто ми, власне, приймаємо як орган самоврядування програми, це і по тому самому аеропорту, що говориться, і по гуртовому ринку, де ми прийняли і виділили. І я говорю не про це, не про досягнення як свобода, але це, власне, десь була ініціатива наша, але була підтримана депутатським корпусом. І ця ж сама сміттєсортувальна лінія, яка є, вона була підтримана всіма нами. І ми знаємо, які проблеми, скажімо, і чому вона не є до сих пір. Не раз вже і мер міста пояснює, і голова обласного. Це було помилкове рішення. Що можна уточнити? В програмі щось про заснування знаку «Чистий продукт Тернопілля». Чи він заснований? Якщо так, кому вручено? Якщо ні, то чому не було зроблено? Ну, це точно ще не виконано. Є інша програма, це не «Чистий продукт Тернопілля», вони називають чуть по-іншому, але саме по цьому ще не зроблено. Чи заснована аграрна біржа, як обіцяв? Якщо так, то ще ні. Тоді далі. А можна ви так критикуєтеся? Просто коментарі. Бориса, там багато таких речей, які навіть виступ до обласна рада. Шановний депутат, він підняв питання Литовища. І це цікаве питання, тому що, як ви знаєте, член партії регіонів Сухий. Він разом з літаком приїхав сюди і разом з літаком втік з області, розумієте? І, тобто не последній внесок був зроблений розвиток авіації, Тернопілля, все як має бути, працювали всі разом. Шановне панство, на це навіть програми не зробила адміністрація, власне, по роботі. Всім дуже дякую, насправді питань можна дійсно задати.